часом у дитячому оздоровчому таборі «Орлятко» миколаївські активісти та спортсмени організували тематичний фестиваль. Серія різноманітних змагань для малечі відбулась під гаслом «Молодь за олімпійське майбутнє» та приурочена до Дня олімпійського руху. Раміру 12 років, він третє літо поспіль відпочиває у таборі. Хлопчина розповідає, спортивні свята для «Орлятка» вже стали традиційними. І кожного року миколаївські гості привозять дітям щось нове. Трохи відрізняється. Кожного року ми конкурси по-іначому. То там проводиться, то тут проводиться, то там проводиться. По-різному. Треба мати силу, треба розум мати. І головне, коли граєш, головне не здаватися, борись. Спортивний фестиваль «Молодь за олімпійське майбутнє» розпочався із урочистого відкриття. Діти зустрічали гостей піснями й танцями. Приїжджі спортсмени привітали малечу зі святами та побажали успіхів у змаганнях. Спорт – це здоров'я для наших дітей, а це основа. Тому ми робимо все можливе, щоб наші діти приймали активну участь в спортивних соревнованиях, которые проводит фонд «Индиго». Тут еще одно, что мне нравится, приезжают очень знаменитые спортсмены, с которыми ребята общаются запросто. Програму змагань відкрили естафетою на березі моря. Малечу розділили на три команди – по 6 чоловік. Окрім стандартного бігу, діти виконували й додаткові завдання. Долали перешкоди, передавали м'яча. Для юних художників організували конкурс малюнка на спортивну тематику. В той час, як на розумників чекала тематична вікторина. Організатори підкреслили, завдання обирали різноманітні, щоб долучити до свята якомога більше дітей. Они очень много знают про спорт. Когда мы проводим викторины, мы даже удивляемся, как много дети знают о спорте и как много они интересуются спортом. Мы совместно с комиссией «Женки спорта НОКа Украины» пропагандируем здоровый образ жизни, пропагандируем спорт, чтобы дети выбрали себе спорт, занимались спортом, и это было их хобби и их интересом. Спортивні майстер-класи люблять як дорослі, так і діти. А коли тренер – це видатна особистість, то прийоми та стійки закарбуються в пам'яті надовго. У рамках фестивалю майстер спорту міжнародного класу, чемпіон світу серед військовослужбовців та миколаївський тренер Віталій Волков організував показове заняття з боксу. Всі охочі мали можливість приміряти бійцівські рукавички та вивчити основні прийоми цього виду єдиноборства. Начнем с того, что мне вообще очень понравилось. Это первые такие мастер-классы, которые, я думаю, станут традицией как для нас, так и для «Орлятка». Мне понравилось очень, детям, я думаю, тоже понравилось очень. Подходят, спрашивают, где мы работаем, в каких секциях. В целом, класс. Не обійшлось і без нагород. Усі, хто брав участь у змаганнях, отримали грамоти та подарунки, а для переможців підготували медалі за перші, другі, треті місця відповідно. Мені понравилось в тому, що ви сьогодні приїхали так ожидано за те, що ви нам такі подарунки привезли, за те, що ви такі олімпійські ігри провели з нами, конкурси красиві були. Також спортсмени подарували дитячому табору комплект м'ячів, набори для бадмінтону та іграшки для наймолодших. Вікторія Чернявська, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.